Без вини винний. Своє чесне ім'я у суді намагається відстояти ветеран АТО з Рівного Сергій Стрілець. Його звинувачують у викраденні людини. Нагадаємо, що чоловік вже півроку пробув у СІЗО Луганської області. Однак через Вищий спеціалізований суд України вдалося добитися, щоб його справа розглядалася у рідному місті – Рівному. Втім, вже вдруге сторона обвинувачення та прокурори на підготовче судове засідання не з'являються. Потерпілий прокурор і представник потерпілого судове засідання не прибули. Були повідомлені належним чином, телефонограмою і рекомендованим поштовим відправленням, яке також отримали. Причини наявки невідомі. Повідомлення про причини неприбуття станом на 11 годину 30 хвилин, коли було призначено провадження, не надходило. Ветеран АТО Сергій Стрілець додає, на дзвінки його адвоката, сторона обвинувачення та прокурори також не відповідають. Тому підготовче судове засідання було вкотре перенесено. Суд ухвалив у зв'язку з повторним неприбуттям прокурора та потерпілого його представника відкласти підготовче судове засідання у справі на 11 годину 31 жовтня 2016 року за погодженням стороною захисту. Дата повідомити відповідний підрозділ військової прокуратури, вищестоящий, про повторне неприбуття прокурора в даному кримінальному провадженні. Сергій Стрілець та його адвокати вважають, що така зухвала поведінка зі сторони обвинувачення та потерпілого свідчить лише про те, що вони хочуть затягнути цей судовий процес. Зазначає у свою чергу, поки ця справа розглядалась на Луганщині, він та його захисники не пропустили жодного судового засідання. Взагалі не було такого жодного випадку, щоб вони туди не прибули, постійно приїжджали на всі засідання. Ось. Ми то їх поважали, вони нас, виходить, не поважають. А ще раз повторюю, або свідомо йде затягування справи, свідомо, тому що нема належних підстав мене обвинувачувати, якісь інших доказів. Наступне судове засідання відбудеться вже 31 жовтня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.